У будинку королів на стіні відбитки рук всіх членів сім'ї. Це ще одна пам'ять про сина, розповідає батько Сергія Короля Володимир. Для мене він був добрим, лагідним, чуйним, щирим. Та не тільки для мене. Практично вся родина наша, велика родина, відчувала ці його якості. Завжди він був лагідною такою усмішкою. І завжди його пам'ятаю, що з самого дитинства таким він був. Таким його пам'ятає і рідна сестра Олена Шестопалко. Каже, Сергій був на 6 років старшим за неї і завжди її захищав. Я за братом була, як за кам'яною стіною. Я знала, що мене ніхто пальцем не троне. Це було таке відчуття захищеності. Він міг постояти, він міг дати відсіч. Він такий був, оберігав мене завжди від всього. І я пригадую, зі школи я була в молодших класах, в нас були змагання спортивні. Мені треба було бігти довгу дистанцію, і він прийшов зі мною на ці змагання. У мене була крайня доріжка бігова, і він біг всю цю дистанцію поряд зі мною, так підбадьорював мене, так наганяв, давай швидко-швидко, не зупиняйся, не відставай. І от я собі так, асоціація в мене така, що він от все життя біг поряд зі мною. Олена пригадує, брат дуже любив її сина. Хлопчика назвала на честь дядька – Сергієм. Дуже він любив племінника свого, став хрещеним батьком його, ну просто обожнював його. Він всюди там ходив з ним, носив його, той ще не міг ходити, він його постійно носив, як треба, навіть коляски не брав, каже, я його понесу. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, розповідає Олена, Сергій одразу зібрав речі і вирушив на війну. Його племінник тоді намалював для нього маяк. То зразу, коли хресний мав їхати, то я встиг це намалювати. Думав, що ще на море колись поїде. Герой України Сергій Король загинув у бою під Куп'янськом. Через рік після вторгнення російських військ 24 лютого 2023 року, розповідає його побратим Роман Яріш. Тепер він виконує обов'язки командира роти замість Сергія. Після 6-ї години ранку, коли вони почали йти на нас, зав'язався бій. Ну, ми відбивалися там досить успішно. Там я з ним вів переговори по рації. Запитав, чи можна там зірвати монку на тому напрямку. Він сказав, давай зривай. Це останні слова, які я від нього почув. І тут я почув вже постріли ззаду на 6-ту годину. Я залишив хлопців, побіг в тил і побачив, що там вже орки на бліндажі і ведуть бій з нашими хлопцями. Ми відбили його. Я вже коли прийшов на позиції, побачив, що Сергій Володимирович загинув. Рота, якою керував Сергій, має назву Махно, як і позивний командира. Сергія Короля поховали 27 лютого на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Всі хлопці казали, ну, багато мені людей зі сторони розказували, бійців, що Сергій такий командир був, що він йшов вперед, от, і казав за мною, а не вперед. Тому його всі бійці поважали. Пам'ять про нього, я думаю, що потрібно показувати приклад іншим бійцям, поставити в приклад молодому поколінню. Це людина, воїн, який свідомо йшов, розумів, на що він йде. І це людина, яка достойна поваги і світлої пам'яті. Діана Качуровська, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини. Тернопіль.